Напередодні 78-ї річниці визволення Сміли з фашистської окупації у міському будинку культури сміляни зібралися, аби разом перегорнути сторінки історії. До речі, шановні сміляни, в нашому залі із Черкас приїхали гості, племінник нашого земляка, героя війни Штерна Григорія Михайловича, його племінник Штерн Геннадій Ісакович. Також колега Черкаської міської організації ветеранів-десантників Слинько Олексій, теж наш побратим, приїхали розділити радість сьогоднішнього дня. Розпочали захід виступом хору ветеранів міського будинку культури. Ну що, шановні мої земляки, наше місто має дві дати на місцевому рівні. Це день народження міста у вересні, яке ми святкуємо з вами разом, День міста, а також День визволення. Це вже другий день народження нашого міста 29 січня, коли місто було звільнено від останнього фашистського чобіта. Але як і вся наша держава, так саме місто на теренах тих часів грозних, политих кров'ю і потом, і слізьми наших матерів і солдатських вдів, ніколи не забудуть тих вікопомних дат через трагічну призму подій. Сама найближча, сама найтерпіміша частина нашого суспільства – це ветерани. Що вам випало? Бачили ви і сльози, бачили ви і радість інколи між слізьми, особливо покоління наших матерів і старших сестер хльобанули і до 41-го, і 41-й, 45-й, та й після 45-го ще 10 років заживляли рани. Наші батьки, багато наших прийшли з фронту живими, але фронтові рани забрали. І в нас станом на перше, на 9 травня 1975 року, коли ми святкували 30-річчя перемоги, пам'ятаєте, на стадіоні пушки стріляли, Рейхстаг брали, було велике таке свято. Було на обліку ветеранської організації міста всього ветеранів було 36 тисяч, фронтовиків було 14 тисяч. З них 8 тисяч – це ті, хто безпосередньо пройшов з 41-го по 45-й. Ну, а ті, що вливалися, стали звільняти територію Союзу, кому 18 років, слідом за військами в сторону Берліна йшло молодші покоління. Таким чином, а на сьогоднішній день, ви знаєте, аж моторошно робиться, із 21 тисячі остався 21 фронтовик. Здоров'ячка вам усім, наснаги, щастя, ну все, що можна побажати добрим людям. Цього дня зі сцени лунали пісні про солдатську мужність і волю. Пісні Другої світової війни, для когось спомин, для когось згадка про батьків, для когось жива історія. До сліз прийняла присутніх у залі Яснова балада, що зі сцени декламував вихованець театральної студії «Калейдоскоп» міського будинку культури Іван Гончар. Про те, що війна – це завжди горе і втрата, нагадав піснею і вокальний ансамбль «Барви». Цього дня і пісні про Україну. Їх під облески глядачів виконали як дорослі, так і представники підростаючого покоління. Я батьківщина, поділля моє, на листі скалини шепшини, де сонечко вранці за лісу встає, це рідна моя батьківщина, де сонечко вранці за лісу встає, це рідна моя батьківщина.
очі вожки сині, на рідній моїй батьківщині. Якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. В білих спів солов'я, в білих квітах сави, чорне море, Донбас, половина. Минуло багато років і десятиліть з часу закінчення Другої світової війни. Проте пам'ять про ті буремні часи і досі живе в серцях смілян. Пригорнувши сторінки історії, завершили захід у міському будинку культури виступом дуету «Мелодія», що урочисто виконав гімн «Сміле».